Ми звикли, що в День Незалежності на вулицях столиці дуже багато людей. Всі святково вбрані, і завжди в цей день до України приїздять іноземні гості. Але цьогоріч центр фактично порожній. Масових святкувань немає, лунає сирена за сиреною, і всіх просять бути дуже обережними. Але який же день народження без справжніх друзів? Особисто привітати Україну нині приїхав, звісно, він – Борис Джонсон. І це вже третій візит британського прем'єра від початку повномасштабного вторгнення. Вперше він приїхав у квітні, коли російські війська тільки-но відійшли від Києва. Як і тоді, зараз Джонсон не має сумнівів у нашій перемозі. Ця війна може закінчитися тільки в один спосіб. Україна переможе, і Британія буде завжди поруч із вами. Бориса Джонсона Володимир Зеленський називає справжнім другом України і залізним союзником. Чим відрізняється лідер Джонсон від деяких лідерів? Тим, що ми розпочинали всі ці місяці нашу роботу з діалогу. Деякі лідери, вони говорять, ми вже стільки зробили, що ви ще від нас хочете. Прем'єр-міністр Джонсон завжди говорив, що ще Британія може зробити для України, для того, щоб вона перемогла. У День Незалежності Україна отримала від Великої Британії новий пакет допомоги на понад 50 мільйонів фунтів стерлингів. Це протитанкові боєприпаси та сотні найсучасніших безпілотників. А ще королівство надасть Україні транспортні засоби для пошуку мін у прибережних водах. Ви змогли дати Путіну аперкот, відкинувши його від Києва, відігнавши його від Харкова. Він жахливо помилився, недооцінивши загрозу і ту ціну, яку ви готові заплатити, захищаючи вашу країну. Відзначаємо героїзм тих, хто загинув. Віддаємо шану родинам тих, хто постраждав або загинув на фронті від жорстокості Путіна. Я салютую сміливості звичайних українців. До Дня Незалежності «Укрпошта» запустила марку «Вільні, незламні, непереможні». Її урочисто презентують під час візиту британського прем'єра і дають Борису Джонсону її погасити. За підтримку Володимир Зеленський вручив Борису Джонсону Орден Свободи. А на площі перед Верховною Радою на Алеї Сміливості з'являється прізвище британського прем'єра. Я хочу подякувати Борису не тільки за те, що він зробив разом зі своїм народом, а за те, коли він це зробив. А саме з самого початку. Ми будемо дякувати не тільки на словах, а хочемо дякувати історично. Зеленський разом з Джонсоном прогулялися центром Києва. Підтримати Україну нині приїхали парламентарі європейських країн. Вони побували у лікарні в Макарові на Київщині. Вона постраждала від російських обстрілів, побачили європейці і знищені дитячі садки. Відвідали і зруйновану Бородянку. Як головуюча країна в ЄС, ми зробимо все можливе для того, щоб Україна залишалася серед пріоритетних питань в порядку денному, тому що сьогодні в Україні вирішується доля Європи. Ми впевнені, Україна – це частина Європи, і вона має стати якнайшвидше членом Євросоюзу. В День Незалежності до України приїхав і міністр закордонних справ Португалії Жоан Кравіндю. Він на власні очі побачив понівечений росіянами Ірпінь і зустрівся з Володимиром Зеленським. Яна Танчак, Михайло Манелюк, Геннадій Анікієнко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.